Цими вихідними у Львові пройшли ігри нескорених. Це змагання у параолімпійському стилі серед ветеранів та чинних військових, які отримали поранення на службі. 24 учасники змагань пізніше представлятимуть збірну України на міжнародних іграх нескорених. Бігти і за себе, і за всіх хлопців, які не можуть та не змогли бути тут присутніми. За всіх вас, хлопці. Слава Україні! Учора на полі бою, сьогодні на спортивній арені. Серед тих, хто приїхав на відбірні змагання до Львова, чимало тих, хто ще кілька місяців тому тримав у руках зброю. І попри складні поранення і важкі операції, вони доводять – їхня воля сильніша за тіло. Це Олександр Будько із позивним «Терен». І ще в серпні він воював під Ізюмом, де отримав поранення. Як наслідок – ампутація обох ніг. А зараз він підіймає вагу у 102 кілограми на іграх нескорених. Дуже давно вже я чув за них, якби так просто на слуху було, і вже пізніше, коли отримав травму, то відповідно почав цікавитися всім, що стосується взагалі ветеранських рухів, от і вже, скажімо так, ціленаправлено дізнавався про «Інвіктус». А для Сергія Храпка це вже треті ігри нескорених. Ще під час АТО у 2015-му він отримав поранення поблизу Дебальцевого. Але тільки-но завершив реабілітацію, почав вести активний спосіб життя. Я перепробував, напевно, все, що можна було робити руками і ногами. Я був на велосипеді, я штовхав ядро, я стріляв з лука, я плавав, а все, що я міг виконати фактично своїми здоровими кінцівками, я в усіх видах спорту брав участь. Легка атлетика, паверліфтинг, плавання, настільний теніс. Наші незламні воїни змагалися в 9 видах спорту. Але дух єднання тут сильніший за конкуренцію. Учасники вболівали один за одного чи не більше, ніж за себе. Особливість відбірних змагань на іграх нескорених у тому, що спортивна складова тут становить 10%. 40% – це реабілітаційний ефект для учасника. 25% – рівень вмотивованості і ще 25% – спортивна етика. Власне, більшість учасників приїздять на такі змагання не заради спортивних досягнень, а щоб перевірити власну силу духу та поспілкуватися з побратимами. Я сюди приходжу не заради якихось олімпійських рекордів. Це чудове місце для зустрічі, для спілкування, в першу чергу для мене. І отримання задоволення, як правило, від спорту як такого. Цього року на ігри нескорених з'їхалося понад 200 учасників з усіх регіонів країни. Щоправда, через війну не всі мали можливість підготуватися до змагань. Ми приїжджали минулі роки в їхні міста, в обласні центри, де вони могли прийти і протягом 2 днів просто спробувати ці види спорту. Греблю на концепті, так, волейбол сидячи, чи там баскетбол на візках. Цього року вони приїжджають і, по суті, зразу ми їм даємо короткий інструктаж, і вони мають змагатися. Для частини учасників це вперше. 2 дні змагання відбувалися на 4 різних локаціях. Імена тих, хто увійшов до національної збірної, оголосять на початку червня. А вже у вересні наша команда вирушить представляти Україну на міжнародні ігри нескорених. Минулого року українська збірна здобула 16 нагород. В цей час, коли йде повномасштабна війна, на кожному майданчику, де це можливо, ми, українці, маємо говорити правду про війну, доводити про всі ці жертви, які ми несемо задля здобуття і відновлення нашої незалежності, територіальної цілісності і суверенітету. Юлія Горбань, Олександр Чесноков, «Укрінформ».